експорт західної електроніки до Росії повернувся до довоєнного рівня. Про це повідомили в Держдепі США. Там кажуть, що Московія навчилася краще обходити запроваджені проти неї санкції. Кремль купує електроніку для своєї зброї у третіх країн, які свідомо перепродають її росіянам. Мова про такі країни, як Туреччина, Казахстан, Грузія, Об'єднані Арабські Емірати і Вірменія.